Стріт-воркаут – це один із наймасовіших та найулюбленіших серед молоді вуличний вид спорту. На сьогодні цей рух налічує більше 800 тисяч учасників по всій Україні та збирає найбільшу кількість глядачів на своїх локаціях під час проведення заходів. І Біла Церква не виняток. У нашому місті організація працює з 2011 року, щоб мотивувати молодь до саморозвитку та залучати до здорового способу життя. Щороку проводиться велика кількість спортивних ініціатив та змагань, де кожен учасник руху може заявити про себе, показати свій рівень та прийняти участь у змаганнях. Цього року, з нагоди дня народження міста, команда воркауту вітала жителів та гостей Білої Церкви зі святом черговими змаганнями для всіх охочих. Участь у змаганнях зі стріт-воркауту мали можливість взяти як дівчата, так і хлопці без вікових обмежень. Закупки, медалі та призовий фонд змагались між собою 78 учасників у 9 номінаціях.